повсякчас і на віки віків. Амінь. Саєш, скарби добра і життя подателю, прийми і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, це ти кріпкий, славицю і сину, і святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятає Трійця по Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесі, лукавого, бо Твоє є царство і сила. Господи, помилуй, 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 Господи. Славицю і сину, і святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Бачите? Це зараз мироточить ікона великомучениці Варвари. І Сергій Радонський. І так само мироточив Сергій Радонський. Софія Почаєвського 5 разів у нас. Ах, нас як учив, то батюшка казав, що не шукайте чуда у церкві, а шукайте спасіння. Дивіться, отако, може його звідти так, воно буде краще видно. То хто знає, воно ж на п'ятницю цей сюжет, угу. Може того часу. Ікони Пантелеймона Цілителя. Угу. І сказали, що ми дамо вам святині. Вони передали ж... Ще раз можете тепер назад так само. Боже.